Олег Сенцов, який у російській колонії суворого режиму оголосив голодування, погодився на підтримну терапію. Про це повідомило у російській службі з виконання покарань. Голодувати бранець Кремля розпочав ще 2 тижні тому. У такий спосіб він вимагає звільнити всіх українських політв'язнів. Раніше родичі Сенцова повідомляли, що попри голодування його стан залишається стабільним. Днями у багатьох країнах світу відбулися акції на підтримку режисера.